Цього року команди першої ліги дебютують в юнацькому чемпіонаті України з футболу Ю-19. Хмельниччину на змаганнях представляють футболісти клубу «Поділля», які паралельно грають в другій лізі. Це ті молоді футболісти, які не попадають в основний состав на ігри. Справа ще в тому, що в другій лізі можливо проведення тільки трьох замін. І тому фізично за одну гру можуть зіграти тільки 14 футболістів. І інші, коли вони не грають, вони тренуються, але гра, найкраще тренування – це гра. От ті люди, які не попадають в основний склад, в них є змога продовжувати виступати от в цьому прекрасному турнірі. На турнір хмельничани прийшли за ігровим досвідом. От чому у нас такі результати, поки ми не дуже успішно виступаємо в другій лізі? Тому що це діти відразу почали грати з ДЮФЛу. Оцей турнір він для того, щоб діти на ньому набираються більше майстерності. Досвід досвідом, а про перемогу забувати не варто. На цьому наголошують самі гравці. Завдання стоять – перемагати в кожній грі. Можна навіть не ставити такі завдання. Кожен футболіст розуміє, якщо він виходить на поле, то потрібно перемагати, всі сили віддавати на футбольному полі. Наступний матч у першій лізі Поділля зіграє на виїзді проти гірника зі Львівщини. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.